Б'ється, лається та проявляє агресію. У Львові суд оштрафував батька п'ятикласника, бо той постійно ображає однокласників і вчителів. За булінг у школі доведеться заплатити 850 гривень. Марта Шикула дізналася подробиці. У цій школі Сашко навчається лише півроку. Агресію до однокласників хлопець почав виявляти одразу, розповідає батько учениці Ігор Гнатик. З першого дня хлопець показав усім, що добре знає матюки і має силу. Були неодноразові скарги дітей на побиття, на нецензурну лексику. Ну, як стосовно п'ятого класу, це якби досить занадто. Може вдарити, обізвати, ну, подьоргати за волосся, перекинути, битися. Дочка Ігоря Анна навчається в одному класі із Сашком. Чоловік бідкається, хлопець – поганий приклад для однокласників. Ця от поведінка для дітей, вона, ну, їх ставить в такі рамки, а так можна? Вони приходять, там дочка приходить, вечором питає, тато, от він так зробив. Ну так ж якби погано, чи так можна робити. Вони ж самі не розуміють, що правильно, що неправильно. Цькувати п'ятикласник Сашко заходився не лише своїх однолітків, а й досвідчених педагогів. Учителі розповідають, задовільної поведінки в учня не буває. Він агресивно реагує на зауваження. Хлопчик відвідує школу постійно. Пропусків в нього немає. Здібний. Щоправда, але поведінкові норми в нього зовсім відсутні. Він є надзвичайно агресивний, неконтрольований. Він робить взагалі те, що він хоче. Він не питається, чи можна вийти. Він може встати посеред уроку і вийти. На яке зауваження, чому не працюють, я не хочу. Він може встати, підійти до іншої дитини і образити просто так, без ніяких на то підстав. Взяти в неї якісь речі. У школі дати раду маленькому кривднику не можуть. На розмови регулярно викликають батька учня, утім це не діє. Виховує його сам батько, ну якщо це можна назвати вихованням. Батько визнає, що він не справляється. Говорить про те, що йому складно. Він ніколи не займався вихованням дітей. І він не знає, не вміє це робити. Врешті педагоги почали звертатися до поліції. За булінг у школі суд оштрафував батька на 850 гривень. У суді провину сина чоловік визнав, з журналістами спілкуватися не захотів. Таких сімей, як я, пів країни. От краще би тими соціальними питаннями зайнялися. До побачення. Ми з ним проводимо роботу, ми стараємося з ним якось бавитися в такому плані, щоб ця дитина стала зрозуміла, що є добре слово, що є добре ставлення. У службі у справах дітей про Сашка знають добре. Хлопчик виріс у дитячих будинках. Лише нещодавно рідний батько забрав сина на виховання. Дитина фактично з народження була покинута мамою, і була влаштована в дитячий заклад. З віком дитина переводилася в інші дитячі заклади, і це також, напевно, внесло певні свої корективи у психологічний розвиток дитини. Те, що різка зміна середовища впливає на поведінку дитини, підтверджують і психологи. Адекватно адаптуватися до зовсім іншого середовища можуть не всі. Всі агресують до нього, і його єдиний захист – та сама агресія, яка в тисячу разів більше від того, що довкола дають. Він же ж один проти всіх. І тому він далі буде себе поводити до моменту, поки от не прийде це усвідомлення потрібності. Найти інтерес, зацікавити дитину цим. І якщо дитині вдається, ну хоча б всидіти той урок на місці, обов'язково похвалити. На індивідуальне навчання чи до спеціалізованого закладу булера поки що не переводитимуть, кажуть у службі у справах дітей. Сподіваються, що робота із соцпрацівниками та психологами змінить Сашка на краще. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.